20 листопада голова Міністерства оборони США Ллойд Остін відвідав Київ та зазначив, що Сполучені Штати продовжать надавати підтримку Україні у її боротьбі проти Росії. У повідомленні на своїй сторінці в мережі XCOM він написав що я щойно приїхав до Києва, щоб зустрітися з українськими лідерами. Сьогодні я тут, щоб передати важливе повідомлення, Сполучені Штати продовжуватимуть підтримувати Україну в їхній боротьбі за свободу проти агресії Росії як зараз, так і в майбутньому. Останнім часом на тлі суперечок у Конгресі стосовно подальшої військової допомоги Україні зросли обурення та побоювання. Попередньо Ллойд Остін провів телефонну розмову з міністром оборони України Рустемом Уеміровим, обговоривши плани наступного засідання контактної групи з питань оборони України у форматі відеоконференції, яке заплановане на 22 листопада.